Дивні перемовини, дивні заяви і абсолютна відсутність спільної позиції. Зміст переговорів в Ер-Ріяді не оприлюднюватиметься, оскільки це технічні консультації. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин. Бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до, який ми чекаємо от вже 9 тижнів, як Дональд Трамп знаходиться на посаді 47-го президента Сполучених Штатів. І всі ці 9 тижнів у мене виникає відчуття, ніби ми з вами з реаліті-шоу, враховуючи, як світ дивиться війну через екрани телевізорів, потрапили у фільм «Не дивися вгору». Бо саме там згори прилітають каби, ракети і дрони. І от саме їх ми не маємо з вами бачити, принаймні на думку Дональда Трампа. Інакше стане зрозуміло, що ніякого перемир'я немає, а обстріл Сум є. І кількість постраждалих там вимірюється сотнею тих, хто потребував допомоги. Серед них і 23 дитини. І хоч я цього не чула і не бачила в риториці президента США, та все ж іноземна преса пише, що Трамп через це дуже злиться. Як можна людина тиснути на свого гуру? От якщо там всіх східних щось мати і знати, вряд чи це може бути. А для Трампа людина, якою його назвала генієм, не сперечалась там, щоб віддавати, не віддавати копалини, чи віддавати енергетику, чи звертати на увагу, що там українці скільки вже втрат понесли, і вони тримаються і борються далі. Тобто такі незручні для Трампа питання, такі важкі. Навіщо великого Трампа напрягати? А от та людина, яку назвали його генієм, і він використовував ці визначення в своїй перегонах всіх президентських і доводив неодноразово і так далі. А тепер якби отак. І тому тут не стільки, я взагалі, можливо, це там ще якісь залишились елементи демократичної преси в Америці, не все він ще придушив, причому в підході такому з заздрістю, дивлячись, як це вдалося там Трампу, як це робиться там в Китаї, взагалі в авторитарних країнах. Це ж його ідеал, до цього треба прагнути. І що він робить, Трамп? Там своїми вплив на контроль над Конгресом, над судами, над пресою, відомі підходи просування в бік авторитаризму. І тому тут очікувати, що він вдруг на когось, на Путіна, чи буде там проявляти вряд чи незадоволення. І от на фоні цього у Сполучених Штатах кажуть, ми близькі до повної зупинки вогню, як ніколи раніше. Що це, як не фільм «Не дивися вгору»? І ще одні дивні речі відбуваються із спільними російсько-американськими заявами і ком'юніке за підсумками 12-годинних переговорів в Ер-Ріяді. Вони там, я нагадаю, збиралися, щоб домовитися про перемир'я без будь-яких умов, хоча б на 30 днів. 12 годин. 12 годин перемовин, щоб домовитися про 30 днів без обстрілів. Добре. Човникової дипломатії не вийшло. Я нагадаю, що геніальний задум переговірників полягав у тому, щоб призначити зустріч з Україною та Росією на один день, 24 березня. Одних посадити в одній кімнаті, інших в іншій кімнаті, і переговірники мали би дізнатися позицію спочатку однієї сторони, потім доносити її іншій, знову слухати пропозиції і переповідати її тим, хто сидить у першій кімнаті. Грав зіпсований телефон, але все виявилося не так просто. Тому групи розвели по днях. Спочатку поговорили з Україною, потім з Росією. І якщо про що говорили з українською делегацією, ми знаємо, хоча б приблизно. Домовились забезпечити безпечну навігацію, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Домовлено заборонити удари по енергетичній інфраструктурі обох країн, залучити треті країни для підтримки угод, працювати над стійким миром. США підтримують обмін полоненими, звільнення цивільних та повернення українських дітей. Переміщення російських військових суден за межі східної частини Чорного моря порушить домовленість, загрожуватиме свободі судноплавства та нацбезпеці України. У відповідь Київ матиме право на самозахист. То, про що говорили з Росією, I don't know.
Точно можемо сказати, що говорили про Україну. Чим, звісно, порушили перший принцип перемовин. Ні слова про Україну без України. 12 годин тривали ці самі перемовини, я ще раз нагадаю, за підсумками яких мало би бути якесь ком'юніке. Спочатку його планували опублікувати незабаром після завершення переговорів, потім його перенесли на наступний день, тобто на сьогодні. Потім джерела CBS News розповіли, що публікація заяви очікується о 10-й за Києвом, тобто об 11-й по Москві, але у цей час нічого не було опубліковано. Не було нічого опубліковано і після, а потім взагалі вийшов Пісков і сказав, що зміст переговорів оприлюднювати не планують. Ну і тим часом американська та українська делегації встигли провести другий раунд переговорів в Ер-Ріяді, коротший, ніж перший, тому робимо висновок, що говорити особливо не було про що. Певно, нам просто передали вимоги Росії, які Україна не може прийняти і на які не може погодитись. 10 годин сиділи і кажуть, що Росія хоче всі території. Всі території мається на увазі, які вони внесли собі в Конституцію. Хочуть Запоріжжя, хочуть Херсон, хочуть 4% Луганської області і до кінця замкнути Донбас. Причому, щоб забрати Запоріжжя та Херсон, тому що вони там сильно нічого і не просунулись, вони кажуть, а давайте зайдемо ще в Сумську та, наприклад, Дніпропетровську області, щоб потім це виставити Трампу на обмін. З вас Запоріжжя і Херсон, а ми виходимо звідси. Тобто росіяни спочатку благали Трампа, щоб розпочати перемовини, виведіть українців з суджі, а зараз хочуть самі зайти на наші території. Причому російські воєнкори постійно нагнітають, що Україна зайшла в Білгородську область. Та не заходили ми. Але це вони створюють такий спеціальний тиск на Трампа, типу, щоб створити силу відчуття, що ось дивіться, українці зайшли, українці зривають. Українці нічого не зривають. Ну і, власне, як повідомило одне з російських джерел, The Moscow Times, поки час на боці Росії, вони будуть пробувати максимально його використовувати. Тобто, що Путін затягує пояси росіянам, поки затягує перемовини із США. Також російські переговірники сподіваються, що США чинитимуть тиск на Україну з вимогою повністю вивести війська із 4 областей, поки вони планують чергове вторгнення у Харківську і Сумську області і поширюють інформацію, що українці нібито зайшли в Білгородську область. Як там кажуть, не можемо ні підтвердити, ні спростувати цієї інформації. До речі, підкажіть цю фразу Дональду Трампу, щоб потім не доводилося виправдовуватися за свої слова. Вперше це, до речі, сталося перед зустрічю із Зеленським у Білому домі, коли він сказав, що ніколи не називав Зеленського диктатором. І от тепер, коли говорив про те, що Росія оточила на Курщині 2500 українських військових, він мав на увазі насправді геть зовсім інше. Бо тепер з'ясувалося, що 2500 у Трампа – це вже не оточені українці у Курській області. Тепер 2500 – це кількість сукупних втрат з обох сторін у середньому за тиждень. Ми хочемо зупинити вбивства, які відбуваються. 2500 в середньому здебільшого солдатів. Гине щотижня. Це росіяни, це українці. І якщо ми зможемо зупинити це дуже важливо для мене. І цього разу про Курську область і оточення українців вже нічого не було сказано, а цифра в 2500 залишилася. Причому Трамп повторив її двічі. Так що там? На другому щомісячному засіданні Кабінету міністрів Трамп сказав ще кілька заяв, на які я звернула увагу. Тож, за словами американського президента, на перемовинах з Україною США говорить про територію, про лінії демаркації, говорять про володіння атомною електростанцією. Дехто каже, що США повинна володіти станцією, тому що у нас є експертиза, щоб полагодити її. Щось таке мене влаштовує, каже Трамп. Ну і тут мова явно про одну станцію, Запорізьку АЕС, а не про станції, як було написано раніше після чергових трампівських заяв, бо все ж Трамп говорить про неї в однині, плюс додав, що лагодити потрібно те, що не працює. Не працює саме з АЕС. А всі АЕС, які під контролем України, прекрасно працюють, незважаючи на російські спроби вразити розподіл взимку, що призвело би до зупинки станції. Єдине, чого я не почула, це слова гарантії. Гарантії безпеки для України. Вони і досі відсутні в риториці США. От чого там, як то кажуть, як гуталіна, так це російської пропаганди, яку посадовці США повторюють, здається, з великим задоволенням. І Вітков це вже чергове сказав і вчергове за це вибачився про 5 українських регіонів, які говорять російською і на референдумі проголосували, щоб доєднатися до Росії.
Найбільша проблема цього конфлікту – це ці так звані 4 регіони – Донбас, Крим і ще 2. Вони російськомовні, там відбулися референдуми, на яких переважна кількість людей проголосувала, що вони хочуть бути з Росією. Я вважаю, що це головна проблема конфлікту, коли цей кейс владнають. І у нас була дуже-дуже позитивна розмова з цього приводу. У зв'язку з чим Трампа запитали, як він ставиться до заяви Зеленського, що деякі наближені до Трампа люди перебувають під впливом російської дезінформації. Я би навіть сказала і сам Трамп. На що президент США відповів, що вони перебувають під впливом бажання укласти мир. Ну і тут можна було би додати мир будь-якою ціною для України. Бо, давайте, щоб я далеко за прикладами не ходила, чи означає це, що якщо у Майамі, де понад 67% населення є іспаномовними, вони можуть провести референдум і за підсумками приєднатися до Мексики? Чи віддасть Трамп Майамі Мексиці, якщо там проведуть референдум? Як він пропонує це зробити, власне, з українськими регіонами? Особливо, якщо кілька мексиканських картелів за згоди мексиканської влади забезпечать це волевиявлення. Як це відбувалося на окупованих українських територіях? Пояснювати, чому так сталося, що на Сході і у Криму говорять російською, про депортацію і переселення, дозвольте, я вже не буду. Але поясню, для чого це робить Вітков. Бо для нього немає жодного значення, чи це правда, бо у нього є мета – виставити Україну слабкою. Україну, яка 3 роки боронить свою державу і чинить тиск і спротив Росії. І це ж, власне, підтверджує екс-міністр закордонних справ Кулеба, який в новому інтерв'ю сказав, власне, те ж саме. Те, що ми спостерігаємо зараз, це саме стратегія США, і вона залишається такою. Це зсув історичного масштабу. Перше, так, США і Росія зараз у ситуативному союзі. Це цитата, і, власне, з метою змусити Україну припинити вогонь на російських умовах. Це треба прийняти, каже Кулеба. Друге, те, що курс США – це бути з Росією і виривати її з лап Китаю. Ідея в зовнішній політиці відділити Китай від Росії, а скажу ще більш прямо, не допустити формування реального військового альянсу є центральною. Я це можу абсолютно підтвердити. Більше того, не просто людина, яка там спостерігає за цими процесами і вивчає їх, а знову ж таки я можу сказати, що саме так навчають якраз в Америці якраз міжнародних відносин. Тобто це дуже просто робиться насправді і дуже швидко, мені здається, воно доходить насправді до американців. От умовно малюють коло і кажуть, що в Сполучених Штатах умовно 70, або, наприклад, 80% там усієї світової потуги. Росія має 30. Китай 40, наприклад, 45. Окремо Росія і Китай не становлять екзистенційної загрози для Сполучених Штатів. Але якщо їх поєднати разом, то це вже серйозний виклик. Да? Тобто це вже там скільки, в принципі, або 70, або 75 на 80. Да? І це вже, як то кажуть, серйозна різниця. От, в принципі, нам треба, знову ж таки, бути свідомими того, що, на жаль, навіть повномасштабна війна не змінила цих базових розкладів, і тому будь-яка фактично американська адміністрація буде мати це на увазі, коли буде приймати будь-які рішення. І, власне, це не помилка, точно не порозуміння, і не Росія промила мізки Сполученим Штатам. Ні, це холодний розрахунок, геополітичний і стратегічний. Навіть якщо США чимось будуть або ж підуть на зустріч Україні, чи нададуть допомогу, це буде, скоріш за все, ситуативно, на рівні тактики. Але стратегічно, як наголошує Кулеба, і Трамп, і США з Путіним. Кулеба закликає українців зрозуміти і прийняти, що США більше немає. Далі лише з опорою на власні сили і максимальне зближення з Європою. Якщо від США щось надходить чи надійде, давайте будемо сприймати це як приємний бонус і не більше. Військову стратегію треба будувати так, начебто допомоги вже немає. І тут цікаво, знову ж таки, якщо ми повертаємося до дезінформації, якщо ми повертаємося до слів Віткофа, то над тим самим Віткофом сміються навіть в Росії. Кремлівський пропагандист, Рибар продовжує насміхатися з Стіва Віткофа, який
повірив у те, що російські війська самі збили свої дрони, щоб вони не бомбили Україну. Ну і, власне, в тому ж самому діалозі Рибарь назвав Віткофа американською кастрюлькою. Немає значення, чи віримо ми в це самі. Головне, щоб в це повірили американські каструльки. І тут Вітков: я вражений, що Росія його збила. Ось вона, американська каструлька, яка повірила. 7 їхніх безпілотників були в дорозі, коли президент Путін віддав свій наказ, і вони були збиті російськими військами. Тому я схильний вважати, що президент Путін діє сумлінно. Тому перемовини України з США ускладнюються автоматично, бо у підсумку нам під час мирних переговорів доводиться боротися не лише з російською пропагандою, а з її творчою подачею від американців. Одний із головних ідеологів трампізму, я нагадаю, свого часу, як руху, був ультраправий активіст і публіцист Стів Беннон. Я зараз поясню, чому я про нього згадала. Насправді він випав із близького оточення Дональда Трампа, але розроблені Бенноном політичні підходи й досі працюють і застосовуються на практиці. Ця стратегія називалася «затоплення зони». Сам Беннон в інтерв'ю 2019 року описував її приблизно так. Щодня ми закидаємо в інформаційне поле 3 речі. Народ клюне на одну, і ми зробимо все, що можемо. Вони ніколи не зможуть впоратися. Але нам потрібно почати зі швидкості кулі, що вилітає зі ствола. Конкретний приклад такого затоплення зони – це коли Трамп за час одного єдиного брифінгу встигає пригрозити кільком країнам жахливими тарифами, оголосити про територіальні претензії ще до кількох, дати низку оригінальних, м'яко кажучи, оцінок міжнародним конфліктам, образити дюжину своїх ворогів і пройтися кількома пунктами суто внутрішнього американського порядку денного. У підсумку журналісти, політичні опоненти, сторонні спостерігачі просто не знають, за що їм хапатися. І поки вони так-сяк розбираються з одним інформаційним приводом, Трамп встигає згенерувати ще десяток нових. З подібною тактикою останні 2 місяці постійно стикається і Україна, причому почалося це ще під час передвиборчої кампанії. Опитування CBS News і YouGo річної давнини показали, що у питаннях війни в Україні американські республіканці вдвічі охочіше вірили оцінкам Трампа, ніж будь-яким іншим джерелам, зокрема журналістським репортажам, розслідуванням або ж відео з місця подій. Звідси, вочевидь, і ростуть історії про сотні мільярдів доларів, які Володимир Зеленський нібито віз із собою після кожного візиту до Сполучених Штатів, або про зруйновані тисячі міст із золотими куполами по всій Україні за винятком Києва, або про те, що в українській армії воюють суцільно люди похилого віку і діти. Тож, коли Трамп і його команда прийшли до влади офіційно, вони всерйоз взялися за українську тему, і подібних історій стало ще більше. Навряд чи ця тенденція, давайте бути чесними, зміниться. Хіба що після його 100 днів на посаді кажуть, що тоді в американських президентів трошки спадає запал. І, власне, в це хотілося би вірити. Поки ж, як пише The Telegraph, Трампа дедалі більше злять удари по інфраструктурі після часткового перемир'я. Візьмемо це теж в лапки. У Білому домі сподіваються на досягнення перемир'я вже до Великодня, тобто наразі датою є 20 квітня. Виходить, що ми з вами маємо нову дату. 24 години, які мають розпочатися 20 квітня. Ну що ж, спостерігаємо, чекаємо і, звісно, побачимося. Але побачимося за добу у цій самій студії, бо мені завжди є, що вам розказати.